Добрий день, друзі! Музиканти, які хочуть зробити свою добру музичну справу ще й публічною, мають це зробити або зараз в цій мелодрамі, або вже тільки наступного року. Потяг з новинами за хвилину відходить, і наступних кілька тижнів ми будемо тішити вас лише спецпроектами зі зйомок найгучніших телевізійних проєктів, а також відвідуванням зіркових ялинок, що артисти ставлять у себе самі вдома. І таку мелодраму, або ж назвемо цю програму, наприклад, «Доки всі зірки вдома», ви побачите в нашому ефірі на Різдво та на Старий Новий Рік. Ну а сьогодні в мелорамі ті артисти, які все-таки вскочили в наш потяг і в останню мить року, що минає, встигли відзначитися презентаціями та відеопропозиціями. Тролібалі, тролібалі, морду далі. Дівчатки, я зараз вам що-небудь намажу язик. Все, що могла тобі віддала, я твоїм ангелом, Юра, була. Супер, дівчинки. Совершенно голий, переодіваючийся Віталік Козловський. Я делаю то, что хочу, и за это мне еще удается получить какие-то деньги. ДДТ, воскресенье, древо Кобза. Героїною цього тижня дозвольте нам назначити Сердючку. Вона не лише насміхалася над артистами, коли записувала свій новий музичний шедевр альбом «Тралівалі», але й успішно це робила прямо під час презентації диску, де всім знаменитим гостям довелося червоніти через її жарти. Все ж таки, мама шоу-бізнесу, вона і є мамою. І щоб там не говорили про те, що мода на Сердючку пройшла, але коли артистка в гуморі, різниця з усілякими камеді-клабами та просто двійниками на користь Вірки є очевидною. До речі, першим, які знімають своє шоу на тій самій сцені, не завадило б збитою чи без неї все ж таки вклонитися королеві гротеску. Ну, а другим – просто подякувати Данилкові за те, що завдяки його невмирущому персонажеві їм вже стільки років поспіль є що намазати собі на бутерброд. Всем привет! С вами Comedy Club Украина. Мы здесь тусим, где? На презентации нового диска Вірки Сердючка. Тралівалі. Якщо у вас склалася зароблена роками репутація серйозної людини, якщо ви відомий політик, успішний олігарх чи впливовий продюсер, то є один гарний спосіб продемонструвати всім ваше справжнє обличчя. Відвідайте концерт Вірки Сердючки, і уливка без сумнення вдруг коснеться ваших глаз. Як би ми не шукали з ліхтариками людей, які б сумували під час презентації альбому «Тралівалі», так нікого і не знайшли. Мне очень весело. Сегодня прекрасный концерт. Я думаю, лучший концерт за последний месяц. Тролли-бали, тролли-бали, морду дали. Ну так у нас в детстве говорили. Вы знаете, я очень растерян в плане того, что мое имя часто называлось Сердючкой на сцене. К чему бы это? Не знаю, хорошо это или плохо, но я хорошо отдохнул, это самое главное. Девочки, я сейчас вам что-нибудь намажу язык. Не на кожній презентації людські тіла валяються під сценою, та й не всі артисти оголошують зі сцени, що сьогодні дають всім, як Вірка. Щедрою вона була не випадково, бо того ж вечора презентувала відео на пісню «Бері все». Пісню написала Любаша, яка теж відтягувалася на концерті. Мало людей на нашій сцені, які знають і бачать перспективу пісні. А Андрей из тех вот относится к этому редкому исключению. Даже вот вы можете удивиться, потому что многие артисты, которых вы знаете, популярны, они не знают, они слышат песню и не могут понять, что из нее может получиться. Я, вы знаете, тоже, когда бывает тоже, я что-то говорил эту фразу, что я когда бывает тоже посижу на презентации, делать же нечего, концерт очень интересный, веселый, знаете, рюмка за рюмкой. Просыпаешься утром, как будто ты, знаешь, собрала мед у Ющенко на пасеке, знаешь, глаза. Вот. Ну, потом смотрю на себя в зеркало, всегда говорю свою любимую фразу. Все люди как люди, а я все хорошею и хорошею. За красоту, друзья! За нас! За альбом! За клип! Спасибо!
Микс. Я скучаю, как сумасшедшая, и печали рвутся. Так починається не лише альбом співачки Арктики, а й найновіша платівка Віри Батьків «Несердючки» «Тралівалі», на перших секундах якої досвідчена артистка дозволила собі стьоб на адресу починаючої співачки. Перед тим, як ви пам'ятаєте, Данилко публічно звинуватив громадянку Горбачову у плагіаті. Чи відбудеться бійка? Ну я не можу на нього обіжатися. Мені приємно, що... Он, в принципе, заметил меня как артистку и нашел время послушать мой альбом «Герои». Саме за альбомом «Герої» та подарунковим розчерком маркера на ньому та на постерах співачки Арктики підтягнулася Юнь, переважно жіночої статі, і перші 50 слухачів, що прийшли на автограф-сесію, отримали диски у подарунок. До автора усіх пісень альбому «Герої» питань може бути багато, але нас найбільше цікавило, що робила група «Неангели» у кліпі на пісню «Времени нет». Знаете, я не знаю, с кем из двух девушек встречается Юрий Никитин, поэтому пригласила их обеих сниматься в клипе. Наверное, если бы я знала, я бы одну из них точно не пригласила. Ну, я расскажу историю. На самом деле существует еще одна версия песни «Юра, прости». Это медленная версия, которую должна была исполнять я. Я даже переписала текст девушки-автора Тури Таль, которая написала эту песню. Я переписала его под себя, и песня заканчивалась словами «Все, что могла, тебе отдала, я твоим ангелом, Юра, была». Но по иронии судьбы, поскольку мы не сумели договориться из-за личных проблем с известным продюсером, песню исполнили далеко не ангелы. Ведуча та співачка. Співачка та ведуча. Як взагалі таке може бути? Екранний образ никак не связан с реальной жизнью, в которой со всеми происходит абсолютно одинаковая история. Точно так же мужчины там уходят от женщин, точно так же происходят какие-то разочарования. Последние 10 лет ниша сладкого принца для малолеток на нашем эстраде была совершенно пустой. Хотя для того, чтобы занять ее, нужно было обладать лишь приятной внешностью, голосом и наивно лупающими глазками. Все это есть у Козловского сполна. Как результат, без году недели звезда дает сольный концерт во дворце «Украина», который не снился многим матерым мэтрам. Вот в такой вот импровизированной ковровой кибитке проживают за сценой звезды. И в данный момент там находится совершенно голый переодевающийся Виталик Козловский. Я просто фанатка Виталия Козловского. Ну, я не знаю, я только его вижу, у меня сердце выбивается. Конь бьет за сценой копытой и ждет своего принца, который вот-вот его оседлает. Хочу, однако, заметить, что последний раз роль принца на коне, тоже белом, изображал Дима Билан. И не попахивает ли этом плагиатом, учитывая, что Дима занимает на российской эстраде ту же нишу, что и Виталик? Какой придурок придумал в Нью-Йорке выступать на крыше, ну? Я чем Америка понимаю нормальный вопрос. Мама, вы взяли мне микрофон? Гуляш? Ну, нет. Я ручку забыла в Украине встать. Are you ready now? Welcome, ladies and gentlemen. The event that you have been all waiting for. Welcome, Верка Сердючка, with her new superhit, Take Everything. Почему тебе я верю, почему не гоню? Почему я дверь открыла незнакомому? Сотни раз я обжигалась, только не обожглась. Может, я жива осталась ради этих глаз. Бери все, что у меня есть, любовь, удачу. Бери все, что у меня есть, вернешь мне сдачу. Слова лишь не обманут глаза. Просто людям надо мало все дать, не тая. Просто мне так показалось, что ты это я. Бери все, что у меня есть, любовь, удачу. Бери все, что у меня есть, вернешь мне сдачу. Бери все, что у меня есть, ведь я богата. Бери все, что у меня есть, вернешь когда-то.
брать ми будемо? Я сказала взять. Ми будемо смотреть или будем брать? Брать, я сказала. Что он брал? Обалдеть. Секс. Мама, а что вы тут смотрите? Ну что, а я? Да то я твиклип делюсь, а тук-тук-тук. Ну и как? Обалдеть. Угу. Да, я взяла твою кассету «Подростки-воришки» Оргия в школьном классе. А что пенсионерам смотреть, как по телевизору только звезды на льду? Мама, просила не трогать меня пенсионные кассеты. Ну я же ваши медали не трогаю. Медали, медали, медали. Господи, не дай Бог дожить до такого. О, Павла. Челка, челка. Музично-модна молодь або музично-псевдомодна молодь скаже, що одна нормальна людина не може любити водночас і Сердючку, і такого виконавця, наприклад, як Дельфін. Хоч ці речі нібито музично і протилежні, але я, наприклад, можу їх любити обох. І тут йдеться, друзі, про те, що я або все ж таки не модна, або про те, що вклонятися слід не звукам, які кожен з них створює, а генію та таланту, який в кожному з них безумовно прихований. Напевно, саме через це минулого тижня і Дельфін, і Сердючка зібрали кожен свій власний аншлаг. А ще цього тижня розгорівся неабиякий скандал через те, що телеканал «Інтер» заборонив артистам до новорічної ночі виконувати будь-де ті пісні, які вони співатимуть для вас в новорічному вогні. Але декому з артистів, як ви розумієте, так кортить заспівати перед ялинкою новорічну пісеньку, що вони не можуть просто від цього втриматись. Деякі навіть не втрималися і зняли для тих пісень новенькі відео. І зараз не знають, що тепер з тим відео робити. Категоричності «Інтера» можна лише позастрити. Жодних ефірів до новорічної ночі та повний ексклюзив для глядачів нашого телеканалу. Так звучить остаточний вердикт. До числа найзапальніших героїв карнавальної ночі на «Інтері» увійшли хлопці з гурту «Чотири королі». 1 січня вони порадують прихильників кавер-версією на пісню «Last Christmas». Виконавцям настільки сподобались їхні нові образи, що, порадившись з режисером Олександром Ігудіним, «Чотири королі» вирушили до Пітера знімати кліп. Поки що відео зберігається за сімома замками, і до прем'єри на «Інтері» його не побачить жодна людина. Зйомки відбувалися у шикарному заміському маєтку, де раніше вся пітерська знать полюбляла зустрічати Новий рік. У кліпі «Чотири королі» предстануть як у вже звичних білих костюмах, так і в яскравому гірськолижному вбранні. Я сьогодні став дуже уставшим лицом і дуже помятим. Мені показалось, що я постріляв на 10 років, коли взглянув в зеркало. Тепер мене привели зовсім в другий божеський вид. Супер, девчонки. Да, уважаемые друзья, вот так вот приходится каждое утро вставать и накручивать себе, накручивать и накручивать вот эти всякие завитушки, привитушки. Честно говоря, уже так надоело, что просто невозможно, нереально. Ну і який же Крістмас без Діда Мороза і Снігурки? До речі, онука Санти спеціально для «Чотирьох королів» перевтілилася на крутого діджея. Я делаю то, что хочу, и за это мне еще удается получить какие-то деньги. Такою є проста життєва філософія Андрія Лисікова, відомого у російському музичному космосі як субстанція «Дельфін». Субстанція ця не така балакуча, як істота, від якої вона отримала назву. А від посиленої уваги українських прихильників «Дельфін» взагалі ніяковіє. Ну, я не очікував, якщо чесно, такого кількості інтересуючихся моєю персоною людей, тому так як непривично для мене було. Зацікавлений люд чекає від найвідомішого зекс-мальчишників нового альбому, що вже записаний, але залишилися важливі деталі. Зараз ми займаємося тим, що шукаємо студію під зведення, чим дуже сильно озабочені, тому що нам, у нас є якісь технічні і художні питання, які нам потрібно вирішити саме за рахунок звуку майбутньої пластинки. Щоб набратися ідей до альбому, почитати сценарії до майбутніх ролей у російському кіно та власноруч зняти свої кліпи, Дельфін нещодавно їздив до Індії. Таке трапляється щороку і дуже сприятливо діє на організм артиста. Ці дві тижні, проведені там, дають дуже велике успокоєння і
бодрости для новых свершений. Мы рады приветствовать зрителей телеканала «Интер» программы «Мелорама». Группа «Братья Карамазовы» сегодня презентует вот такой альбом на DVD и на CD. Это наш живейший концерт с участием наших друзей ДДТ «Воскресенье. Древо Кобза». Ось такий подарунок на честь 16-річчя групи презентували любителям рок-н-ролу брати Карамазови. Хлопці самі здивувалися, що в Україні знайшлася компанія, що погодилася на подібний експеримент, бо це перший концертний DVD в нашій країні. До того ж, це не іміджевий диск. За нього Карамазови отримали пристойний гонорар. Крім концерту, фани групи зможуть побачити, що відбувалося за лаштунками. Неабияке зацікавлення прихильників викличуть витребенькі бабусь з ансамблю «Древо». Привезли з собою вареники, напитки з далекої Полтавської губернії. Всіх угостили. Якість диску порадувала не лише самих Карамазових, а й приємно здивувала учасників ДДТ і «Воскресіння», які навіть не сподівалися, що все вийде настільки якісно. Мільйони слідів парадним дамам забігають, сотні тисяч цвітів різноцвітних шарів людям дарять. В переходах метро, у каси в кіно всюду ждуть, но я ждать не могу, просто так без звонка к тебе я бегу. Каждый встретить готов Новый год. Телевизора блеск и приемника треск Новый год. Да. И все уже на столе, в ресторанах, кафе всюду ждут. Но я ждать не могу, просто так без звонка к тебе я бегу. Ділі, дивіться спецпроект «Мелорами» з фінального гало-концерту пісні 2006.
Як мінімум, буде весело. Ми продовжимо перевірку артистів на рівень IQ та рівень кохання одне до одного. Не виключено, що посміхаються вони одне одному лише для камери. До зустрічі!